Наразі у слідства є 6 версій, чому виконуючий обов'язки директора Миколаївського аеропорту наклав на себе руки. Одна з них – самогубство через конфлікти під час проходження служби в Збройних силах України. Його не задовільняло те фінансове забезпечення, частини, в якій він служив, і та кількість тренувальних польотів, які б він хотів робити. Ми всі знаємо, що Владислав був максималістом і хотів бути у всьому першим і кращим. Версію про те, що Владислав Волошин довів до самогубства, Юрій Мороз вважає малоймовірною. Очільник обласної поліції переконує, на виконуючого обов'язки директора Миколаївського аеропорту ніхто не тиснув. Правоохоронці вже допитали голову облдержадміністрації Олексія Савченка та його заступників. Ті спростовують інформацію про те, що вимагало Волошина підписати акти виконаних робіт в аеропорту. Цих ризиків абсолютно не існувало, так як ні таких актів ні на той момент, ні на сьогоднішній день не існує. В рамках цієї версії були допитані ряд осіб, в тому числі і очільник обласної державної адміністрації, його заступник, допитані заступник влади, який теж сказав чи показав, що таких актів на сьогоднішній день не існує. Правоохоронці отримують доступ до мобільного телефону та комп'ютера Волошина, завдяки чому стало відомо, чим чоловік займався до самогубства та з ким спілкувався напередодні. Зараз ці записи ретельно вивчаються. До того ж, за словами начальника Нацполіції в Миколаївській області, Владислав і раніше висловлював намір покінчити життя самогубством. Про це слідство розповіла дружина льотчика. Влітку 16-го року Влад прийшов додому, знявши обручку, передавши деякі речі своїй дружині. Відповідно, дружина зрозуміло запитала, що це, чого ти так. Він каже, ти мене більше не побачиш. Вона каже, чому? Я застрелюся. Наразі слідство триває. Правоохоронці продовжують перевіряти усі версії. Призначено ряд експертиз. Світлана Кльосова, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини.